Доброго ранку усім! Доброго ранку! Я так рада вас бачити! Ви такі усміхнені, такі задоволені, і це супер круто! У нас ранок, як завжди, починається зі спорту, бо в здоровому тілі здоровий дух, тому потрібно займатися багато спортом, стежити за своїм здоров'ям, за своїм тілом. Саме тому ранок у нас розпочинається з ранкової спортивної руханки. Усі готові оздоровлюватись? Покажіть мені. Готові? Покажіть мені ось так, якщо готові. А ось так, якщо не готові. Усі готові? Вероніка готова. Ніколас, ти готов? Готов, покажи мені. Так, супер. Олександр, готов? Веронічка, Варічка, покажіть мені усі. Отак от, готові, готові, готові. Іван не готов. Але чому? Чому не готов? Потрібно бути готовим. Потрібно бути здоровим. Отож, пані Ксенія, я думаю, що ми готові розпочинати нашу супер-класну ранкову руханку. Тому вам слово. Зараз. О, всім привіт. Я сподіваюся, я не буду зависати. Якщо я буду зависати, просто повторюйте рухи. Домовились? Я щось вирішу. Я вам вже обіцяю, але щось вирішу. Я дуже рада вас бачити. Бачу ваші ручки, але давайте після руханки. Ми зараз швиденько розімнемось, я відповім на всі-всі питання. Бачу всі ручки, але зараз зроблю отак, щоб не бачити. Зрозуміли? Поїхали. Голова вправо, вліво. Вже робимо. Вперед-назад. Повертаємо в один бік, в інший. Малюємо коло. Два кола і в інший бік два. Носик до стелі. Перепрошую. А ручки вниз, носик до стелі, ручки вниз, ще вище, хочу всіх вас бачити, молодці. Тепер носик до підлоги, а підборіддя до грудей, прям тягнемо, уявляємо, наш носик дуже довгий. Є, молодці. Ручки на плечі і по черзі малюємо коло ліктем. Один, другий. З боку, а перед собою. Коло. Гарне коло малюєте. Що у вас там за зірочки? А тепер малюємо велике сердечко. Сердечко. Ліктями сердечко малюємо. А тепер знизу вверх сердечко. Оп. Є, супер. Взяли замочок. Робимо такий в один бік, начебто тісто місимо, і в інший. Є. Робимо хвильку. Дуже добре розминаємо всі пальчики. Тепер дивіться, кожен пальчик до другого. Спіймали. І робимо долоньки разом і тільки пальчики. Разом, тільки пальчики. І прискорюємось. Така пружинка. Ще. Кожен пальчик впирається в другий пальчик. Ще. Ви повинні відчувати, як начебто ваші пальчики стають як кнопочки. Не відриваємо. Пружинку. Ще трохи. Є, молодці. Залишили долоньки і повертаємо їх вниз, в один бік, в інший, в один, в інший. А лікті залишаємо в різні сторони. Рівні лікті. Поїхали вниз пальчики, до гори, знову вниз. Вниз, до гори, знову. Дуже гарно провертайте, щоб ви відчували м'язи в плечі. Поїхали вниз. Лікті тримаємо. Є, молодці. Беремо ручку і давимо її вниз. Тільки обережно, не ламаємо собі руки. Отако.
І беремо іншу, також давимо вниз. Але тримайте рівно, рівну ручку тримаємо. Не отако, а рівно. Є, супер. Поїхали. Два нахили вперед, два назад. Вперед, назад. Вперед, назад. Ручки на пояс, вперед, назад. Вперед, назад. Тепер вправо-вліво по два рази. Вправо, вліво. Вправо, вліво. Вправо, вліво. Додаємо ручки. Вперед, назад. Два. Вправо-вліво і все з ручками. Поїхали. Вперед, два. Назад, два. Вправо, два. Вліво, два. Ще раз. Вперед, назад. Вправо, вліво. Знову вперед. Вправо, вліво. Є. Малюємо коло бедрами. Велике, велике коло. У мене тут група підтримки за кадром стоїть, теж розминається разом з вами. В інший бік. Більше, більше, більше малюємо коло. А тепер дивіться, піднімаю одну ніжку і залишаю її. Не опускаю. Знову. Підняла, залишу. Підняла, залишу. І поїхали. Один. Два, начебто чапля. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Інша ніжка. Один. Зацепили. Два. Три. Вище колінко. Чотири. Вище колінко. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Молодці. Знову права ніжка. Стає на колінку. Я вас бачила. Хочу вас всіх бачити. Не балуємось. Я все бачу. Богданчик. Це що таке? Варя молодець. Ніколас, хватить там щось жувати. Давай ніжку. Поставила ніжку. Ручки в різні сторони. Тепер дивіться. В мене права ніжка, начебто права ручка йде вгору. І я нахиляюсь вперед. Вперед. Ще, ще, ще. Ніжка рівна. Стою. Замінюю ручки і піднімаюсь. І на іншу ніжку поїхали. Ліва. Значить, ліва вгору. Вперед. Нижче, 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 нижче. Змінюю ручки і піднімаюсь. Є. І знову вправо поїхали. Вперед. Змінюю. Вже ліва. Вперед. Молодці. Змінила. Піднялась. Є. Круто. У вас виходить. Трохи ускладнюємо. Беремо ніжку і ставимо не на коліно, а кладемо перед собою. Вище коліно. Таку четвірочку робимо з ніжок. Колінко в бік. Дві ручки догори. І тепер я присідаю на тій ніжці, на якій стою. Присідаю. Нижче. Нижче. Ручки в боки. І вирівнялась. Знову. Догори. Присіла. Боки і вирівнялися. Різні сторони і вирівнялися. І змінюю ніжку. Нагору. Присіла. Боки. Вирівнялися. Знову присіли. Ручки догори.
Коли тільки присіли ручки в боки і вирівнялись, і третій раз присіли, боки вирівнялися. Супер! Тепер стаємо, ніжки поширше, робимо гарний вдих. І на видиху ручки поміж ніжок. Ще один вдих, ручки поміж ніжок, але коліна рівні. Рівні коліна. І я присідаю назад. Не в шабонятку, а назад. Сіднички назад, на уявний стілець сіла. Є. І ручки вперед. Тримаємо. Знову ручки посередині, підняли сіднички. Робимо гарний вдих. Видих ручки, сідниці, ручки. Ще вдих, вниз, присіли. І розтягую колінка від себе. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Сім, вісім, дев'ять, десять, тримаю, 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 в різні боки тримаю, ще, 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 ще. І сіднички нижче. А ручками штовхаю колінка, штовхаю, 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 ще, ще, ще. Є, підняли, стряхнули ніжки. Робимо вдих, видих. Вдих, видих. Сідаємо на сідниці. Ніжки витягуємо вперед. Ставимо ручки. І йдемо на сідничку з рівними ніжками. Вперед. Ідемо вперед, вперед, вперед. Рівні ніжки. Вперед, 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 вперед. Назад. Рівні ніжки. На сідничках. Ще, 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 ще. І знову вперед. Вперед. Назад. І останній раз вперед. І назад. Швидше, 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 швидше. Ніжки до себе. Зробили нахилення. Спинку вирівняли. І полетіли. Скоріш, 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 скоріш. Скоріше летимо. Є. Залишили одну ніжку. Другу беремо зсередини. Якщо права ніжка, правою ручкою. І вирівнюємо. І поїхали до себе, від себе. До себе, від себе. Але повністю вирівнюємо. Поїхали 5 разів. 5, 4, 3, 2, 1. Інша ніжка. 5. 4, 3, 2, 1, 2 разом. І поїхали разом. 1, 2, хто там мені рот показує? 4, 5, молодці, робимо гарний вдих, стаємо на колінках. Видих, сідаємо на п'яточки. Ще один вдих на колінка. Видих. Видих. І лягаємо на бік голову. Але сіднички залишаються на п'яточках. Робимо вдих. І на другий бік голову. Видих. І робимо гарний вдих.
Ручки вперед. Потягнулись. Зробили тепер злу кішку, кругла спина. І піднімаємось через сіднички, обома тих догори. І дуже могутній видих. Поплакували тобі, які ви молодці. Зараз в мене є декілька хвилинок відповісти на ваші запитання. Слухаю. Так, у нас ручку тягне Олександр Пастернак. Олександр, слухаємо тебе. Я хотів вам показати кошти. Показуй. Вот. Так, і що це? Розкажи. Це такі квітопопи. Вони прилипають. Вони прилипають. Квішка. Клас. Шквішу. Так, вони теж займалися? Вони теж робили ранкову рухранку, чи ні? Ну, ні. А хай краще б, щоб робили. Ти давай їм приклад, роби, і вони будуть робити. Хто там ще хотів щось запитати? Так, ще у нас Ніколас хоче щось запитати. Слухаємо тебе, Ніколас. Я хочу показати. Давай, покажи. Єгипетські монети. Єгипетські монети. Круто, як вони називаються? Я не знаю поки що. Узнай і на наступну руханку мені скажеш, добре? Бо мені теж цікаво. Домовились? Так. Домовились. Софійка щось хоче сказати. Пані Ксені у нас пропадає трішечки, але я думаю, що зараз вона з'явиться знову. Так, чекаємо пані Ксенію. Так, я вас бачу, я вас чую, кажи. Супер. Софійка, давай, кажи. А я вже вмілости робити. Класно. Із квадратного паперу. Вау. Круто. Молодчинка. Так, ще у нас Богданчик щось хоче запитати. Ну, я вже забув, що я хотів. А, ну, як згадаєш, наступного разу запитаєш. Так. Ніка, я бачу, що ти там показуєш свій замок, чи що це, будинок. Дуже великий, круто. Я бачу. Дмитро Єгорчик, що вам там так весело, а? Язики мені показуєте в кадр. Так, усе, у нас питання закінчились. Все, тоді гарного вам дня і гарної погоди, бо сьогодні в нас дощ, не знаю, як у вас. У нас теж дощ, тому так, усім гарної погоди. Дякую, пані Ксенія, за класну руханку, ми усі розім'ялись дуже круто. Гарного дня! Па-па!